Храм Різдва Пресвятої Богородиці збудували 210 років тому за ініціативи першого військового губернатора Миколаєва і Севастополя, французького емігранта Маркіза де Траверсе. У період колонізації південноукраїнських земель Російською імперією козацький зимівник Карпівку перетворили в так зване адміралтейське поселення. Тут поселили ремісників Миколаївської суднобудівної верфі та відставних солдатів. Військовий губернатор сприяв переходу віруючих різних релігій у православну віру, хоча сам православним не був. Ця табличка засвідчує, що це єдина будівля в Миколаївській області, що збудована за вказівкою маркіза де Траверсе і збереглася до наших днів. Цей пам'ятний знак встановив краєзнавець Михайло Кондратів, який помер 2 роки тому. Цікавився історією і особливо він хотів, щоб в селах Миколаївської області, де він багато поставив хрестів, щоб люди знали більше свою історію. Храм не зруйнували в радянські часи, бо питанням збереження церкви опікувалися місцеві жителі, розповідає настоятель храму отець Василь. З 1808 року вона закривалась. Практично люди відстоювали її, коли хотіли закрити, положили на замок свої руки, сказали або замок з руками, або цей. І в Москву їздили, і кругом, але вона лишилась такою, якою зараз є. Усередині храм також зберігся таким, яким був за часів його засновника – маркіза де Траверсе. Нині тут можна побачити декілька старовинних ікон Божої Матері, одна з них – мироточить. На території цього храму збереглося кілька раритетів, зокрема це старовинний дзвін та ковані решітки. Дзвін уже не використовують, а зберігають як реліквію і нагадування про стару дзвіницю. Її знищили в часи Другої світової війни та поряд збудували нову. Тетяна Бакоцька, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.